У рамках всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці відбувся перший етап обласних відбіркових змагань «Сила духу». До участі у змаганнях запросили всіх, для кого любов до життя та спорт – головні ліки, котрі допомагають знайти себе та реалізуватися в суспільстві. Організатор – управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України в Тернопільській області. Ми працюємо для того, щоб залучити людей до активного життя. Люди з особливими потребами, люди з обмеженими можливостями. Повірте, не так просто себе знайти в цьому житті, особливо в наш час. І ми стараємося все-таки, щоб ці люди мали можливість хоча б поспілкуватися з собою і побачити інших людей, як інші люди живуть і як інші люди, я б навіть так сказав, виживають в цих сьогоднішніх умовах. Люди в нас дійсно чудові, в нас люди прекрасні. І незважаючи на ці життєві негаразди, які в них сталися в житті взагалі, вони, бачите як, відгукнулися і приїхали до нас на спартакіаду. Учасники заходу кажуть, що для них участь у спартакіаді – це вже перемога, адже своїм щоденним життям, успіхами та досягненнями вони доводять, що сила духу перемагає будь-які негаразди. І це для нас, для інвалідів, як ковток свіжого повітря, як віддушина. Вона дає можливість розкрити свої, так би сказати, нерозкриті можливості, дає шанс кожному утвердитися в житті і бути корисним для когось і для чогось. Ну, як учасники минулорічної спартакіади, ми були ще й переможцями і в Ужгороді, на Закарпатті, відстоювали честь нашої області. Змагання для сильних духом людей проводяться вже втретє. Цьогоріч кількість учасників збільшилася. Віктор Островський та В'ячеслав Лацько тут вперше. Приїхали із зони антитерористичної операції. Були шахтарями. Враження хороші, приємні, подобається. Вже з кимось познайомились? От з одним земляком познайомився. І ще один з Чортківського приїхав. Теж з Красного Луча, рядом город, там на Луганщині. Познайомилися. І з своєю командою познайомився, тому що я їх не знав ніколи. Свого часу займався спортом, навіть за збірну Тернопільщини по гандболу. Це дуже давно було. Зараз згадаєте? Згадаю, дещо згадаю, так. Змагання були напруженими. Загальну командну першість виборола відділення виконавчої дирекції фонду Тернополя. Друге місце – відділення виконавчої дирекції фонду Кременецького району. А третє – посіло відділення Чортківського району. Фінальна всеукраїнська спартакіада серед інвалідів праці «Сила духу» відбудеться в Ужгороді у вересні.